Привіт, друзі! Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма «Кольорові сни». І ми її ведучі Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Оленка. Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати із листа від сім'ї Венедіктових. Сім'я проживає в селі Ліпляве Канівського району Черкаської області. Ось що вони пишуть. Пише вам цей лист мама одного хлопчика, якого звати Богданчик. Він дуже любить дивитися вашу передачу «Кольорові сни». Слухає із задоволенням казочки, які читаєте ви, Людмила Іванівна, та відгадує загадки, які загадує наша Оленка. Чуєш, Оленко? Чую, чую. Вашу передачу дивиться вся ваша сім'я, продовжує мама Людмила. Мама, тато, Богданчик, інколи також дивиться і бабуся. Богданчикові подобається робити з паперу іграшки, орігамі. Він з моєю допомогою зробив кораблика, пташку. Богданчик також любить вашу пісеньку, яка звучить в кінці передачі. Навіть вивчив її на пам'яті, підспівує. Молодець Богданчику! Так, і ще Богданчик із задоволенням дивиться мультфільми, які ми показуємо в нашій передачі. А ще, пише мама, ми з Богданчиком надсилаємо вам казочку, яка називається «Біла шубка». І Оленко, і питають, Оленко, здогадайся, про кого ця казочка? А давайте прочитаємо казочку, і тоді я обов'язково здогадаюся. Гадаємо, малята, ви з задоволенням послухайте цю казочку. Отож, казочка називається «Біла шубка». Слухайте уважно. У давнину зайчик протягом року бігав у легенькій сіренькій сорочці. І хоча влітку пострибальчик не відчував спеки, зате взимку малята страждав від холоду. Одного морозного дня куций стрибав між притрушених снігом кущиків, нарікаючи на долю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же зігрітися! І чому в мене немає такої теплої шубки, як у ведмідя? Аби сховатися, малята, від колючого вітру, малий заліз під ялинку. Та щоб хоч трішки зігрітися, затулив довгі вушка і почав підскакувати то на одній лапці, то на іншій, примовляючи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бути зайчиком не мед. Щодня в небезпеці чи вовк наздожене, чи сова схопить, чи лисиця вполює. На білому сніжку моє сіреньке вбрання дуже помітне. От якби я став людиною, в завірюху сидів би в затишній хатині біля грубки, пригощався би пирогами з капустою, а на двір виходив би в теплому одязі та гарненьких чобітках. Малята, сіренький так замріявся, що й не помітив, як до нього підкрався вовк. На щастя, вуханю вдалося вислизнути з міцних обіймів ненажери, та зубастий кинувся малята навздогін. Куций з останніх сил перестрибував кучугури, проте хижак ні на крок не відставав. Тим часом на галявині стареньке подружжя збирало дрова. Прутконогий на шаленій швидкості скочив на дідуся та з переляку заліз йому за пазуху. Побачивши людей, вовк роздратовано змахнув хвостом, облизнув гострі зуби і подався геть. У стареньких не було дітей, тому вони неймовірно зраділи за щеняті. Бабуся заплескала в долоні. «Оце так пощастило! Заберімо малого додому! Любитимемо його і доглядатимемо, наче рідного синочка! Тільки ходімо швидше, бо сіренький тремтить від холоду», – погладив пострибальчика дідусь. Подружжя поспіхом попрямувало малята додому. Доки вухань грівся біля грубки, старенька пекла пироги,
а господар майстрував для зайчика невеличке ліжечко. Пухнастого нагодували, напоїли гарячим молоком і поклали спати. Куцому сподобалося мешкати в людей. Бабуся завжди пригощала ласощами, сплела гарненькі рукавички та шила чепурненьку білу шубку. А дідусь купив крихітні чобітки. Та невдовзі сіренький занудьгував і почав малята виридувати. Уф, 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 яка спека в хаті, та й димом пахне. Набридли мені пироги та млинці, я хочу в ліс. Старенькі малята засмутилися і, порадившись, вирішили не пускати малюка на двір, аби не втік. Одного дня господиня смажила рибку і необачно відчинила віконце. Пухнастий малята цим скористався і, не зволікаючи, вистрибнув на двір і щодуху побіг геть. Дідусь кинувся навздогін, але марно, в білих рукавичках, чобітках і шубці прутконогого вже не було видно на снігу. Відтоді малята вухань не боїться ні морозів, ні хижаків, а коли настає літо, ховає вбрання під кущик до наступної зими. Людмила Іванівна, а я знаю, про кого ця казочка. Про кого, Жоленко? Про зайчика. І знаю тепер, звідки в нього біле вбрання. Тож йому бабуся пошила. Як потепліє, зайчик зніме білу шубку і вдягне сіру. Молодець, Оленко, правильно зрозуміла казку. І ви, гадаємо, зрозуміли правильно малята. Сьогодні на домашнє завдання буде загадка, яку вам необхідно відгадати. І надіслав її до нас Богданчик Венедіктов. Отож, слухайте уважно. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру. Що ж це таке? Намалюйте нам відгадку малюнок. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Оленко? Переможець обов'язково дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки. А сьогодні в нас по праву переможцем стає Богданчик Венедіктов із Черкаської області. Ми тебе, Богданчику, вітаємо. Ти теж нагорожуєшся нашим призиком-сюрпризиком. Додачу до книжечок і іграшки отримуєш ось ще таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами своїх улюблених казок. Паралельно в інтернеті ви можете переглядати в онлайн наші ефірні передачі. Заходите на сайт www.tisa1.tv. Спонсори нашої програми – це видавництво Олександр Гаркуші та магазин «Вішиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!